протягом останньої доби на Миколаївщині ще у 5 людей виявили COVID-19. У Миколаєві затверджують тарифи на платні медпослуги. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Станом на 10.00 3 липня у Миколаївській області виявлено 5 нових випадків COVID-19. Загалом інфіковано 455 людей. Ситуація в нас змінилася в Первомайському районі, в місті Первомайську та в місті Южноукраїнську. В Первомайську додалася одна людина, це жінка 51 року. В Первомайському районі додалось дві людини, це село Лиса Гора, жінка 69 років та чоловік 63 років. В місті Южноукраїнську додалося дві людини. Тобто загалом ми там зараз маємо 132 людини. Це жінка 62 років та жінка 61 року. Обидві вони знаходяться на амбулаторному лікуванні вдома. Одужало в нас на сьогодні дві людини. Тобто загалом ми маємо 290. Це жінки із Южноукраїнська 78 та 33 років. Досліджень методом ПЛР за цю добу було проведено 96, 5 з яких позитивні, це 2 особи з підозрою, 1 пневмонія та 2 контактні особи. Методом ІФА досліджень було проведено 28 травня 4763, 95 з яких позитивні. Це була емоційна госпіталізація, але без скандалу. Світлана Федорова, головна лікарка Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб, спростувала інформацію про те, що під час госпіталізації дитини з коронавірусом стався конфлікт між лікарями та матір'ю маленької пацієнтки. Світлана – мати 9-річної дівчинки, аналізи якої 26 червня показали наявність коронавірусної інфекції. Жінка хотіла госпіталізуватися до лікарні разом з донькою, адже дівчинка рідко залишалася без мами. Проте, за правилами лікарні, здорова людина не має знаходитися поряд з хворим, аби не наражати себе на небезпеку. Так, я відмовилася від госпіталізації. Так, моя вина. Але скандалу ніякого не було. Дуже коректно нас прийняли. Була дівчинка молоденька, лікарка. Прийняла нас, дуже коректно пояснила все. Потім ми приїхали додому, швидка завезла нас назад. Нам викликали дитячого лікаря. Приїхав лікар, подивився нас, сказав, що дихання утруднене, потрібно лягти в лікарню. Я приїхала, звичайно, сюди, попросила лягти разом з дитиною, тому що дитина ніколи ніде без мами не їздила. Маленька дитина. Директорка інфекційної лікарні Світлана Федорова каже, деякі миколаївські ЗМІ написали про конфлікт між персоналом закладу та матір'ю дівчинки. Проте це не відповідає дійсності. Лікарі все ж переконали матір не госпіталізуватися разом з дитиною до стаціонару. Діагноз ставився коронавірусна хвороба. Є у нас чиста, є брудна зона. Дитина заводиться через зони так, щоб вона не контактувала з іншими хворими. Тому, на жаль, в цій ситуації, тим більше мама здорова, родичі здорові, да? не можна допустити по санепіднормам, по всім нормам інфекційного контролю, щоб здорова людина знаходилась з дитиною, яка вже в такому віці, що може знаходитись сама. І дійсно, буквально через декілька годин після цієї напруженої госпіталізації була абсолютно спокійна дитина, адекватна мама, яка приїхала нормально, вона все її привозить, вона відвідує багато разів на день, вони спілкуються. Дитину я оглянула і вчора вранці вже дитина була, да, там були деякі ознаки і запалення, на сьогодні я не можу сказати, що вона повністю здорова, ну, як супутні, да? Але ж коронавірус ми дійсно сьогодні отримали негативний результат. Не зафіксували конфлікту і патрульні поліцейські, які виїжджали за місцем проживання пацієнтки. Патрульні отримали виклик від медичних працівників, що нібито мати перешкоджає госпіталізації її доньки, у котрої підтверджений діагноз COVID-19. Патрульні прибули на місце, на місці вже присутній дільничний лікар. По приїзду патрульних конфлікту ніякого не було, все було в межах розумного, так скажемо. Все скінчилося добре. За словами лікарів, стан дівчинки зараз стабільний і ймовірно, що цими вихідними її випишуть. Загалом у Миколаївському обласному центрі інфекційних хвороб зараз перебувають 17 пацієнтів. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Рішенням виконкому від 24 червня у 7 лікарнях Миколаєва затверджено тарифи на платні медичні послуги.
Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 6 обслуговує близько 60 тисяч жителів Заводського району Миколаєва. Підпорядковує 8 амбулаторій. Надає медичні послуги першого та другого рівня. Тетяна Тимошенко прийшла сюди на прийом до сімейного лікаря, з яким уклала декларацію. Говорить, загальні біохімічні аналізи крові на гепатит та кардіограму здавала за направленням лікаря безкоштовно. Тільки записується, ждеш чергу, якщо там на біохімію, наприклад, аналізи здати, треба, ну, там черга треба якийсь час зачекати і безкоштовно це все здається. І аналізи, які там крові буваєш для контролю, здаєш для контролю, тому що, ну, бувають деякі показники нижчі норми, для себе, для контролю записуєшся і здаєш безкоштовно все. Первинна медична допомога у будь-якому медичному закладі передбачає наявність сімейного лікаря, терапевта, педіатра. Вторинна – обстеження у вузькопрофільних спеціалістів. Медичні послуги на обох рівнях можуть бути безкоштовними. Пацієнт має дотримуватись алгоритму, який передбачає отримання направлення у сімейного лікаря до спеціалістів, говорить сімейна лікарка Лариса Челенгірова. Кожна людина, як приходить, і ми відразу з нею спілкуємося і бачимо, який спектр обстежень їй необхідно. Є деякі пацієнти, які, наприклад, кажуть, а я хочу зробити МРТ або КТ, МРТ грудної порожнини. То в такому випадку потрібно це обстеження не просте, воно несе своє рентгенологічне навантаження на пацієнта. Тому ці всі обстеження повинні здійснюватися за показаннями. Вони не можуть проходити просто. От захотіла людина і зробила. Пацієнт, який хоче пройти обстеження у вузькопрофільних спеціалістів за власним бажанням, за усі послуги має заплатити самостійно, говорить начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Справа в тому, що з бюджету держави ніколи фінансування медицини не було 100%. І завжди частина всіх послуг лягала на плечі пацієнтів. Для того, щоб пацієнт був інформований про те, скільки він платить, за що він платить. Раніше всі ці оплати вони не були неофіційними, або вони були на рахунок неофіційними лікарю, там, тому, хто виконував цю послугу, або це була оплата така в касу, як вигляд благодійної допомоги. Сьогодні ситуація кардинально помінялася і в медицині, триває реформа другого рівня надання медичної допомоги. Тарифи на такі послуги у закладах формують самі. Враховують кваліфікацію та категорію лікарів, оснащення та інше. У Миколаївській міській раді їх затверджують. Гроші, отримані від платних послуг, йдуть на рахунок лікувального закладу. Їх можуть застосовувати на виплату заробітної плати лікарям та медперсоналу, покращення матеріально-технічної бази закладу тощо. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Моряки проти корабелів. 5 липня у 22-му турі першої ліги з футболу зустрінуться Одеський Чорноморець та Миколаїв. Команди гратимуть втретє у сезоні. 4 вересня 2019 року у першому колі клуби зустрілися у Миколаєві. Тоді матч закінчився з рахунком 0-0. 25 вересня команди зустрілися вдруге. Цього разу в рамках 1/16 фіналу Кубка України. Корабели забили єдиний м'яч у цій зустрічі. На 78-й хвилині влучний удар за межами штрафного майданчику наніс Панасенко. Після перерви, пов'язаної з карантином, команди зіграли два матчі кожен. Корабели перемогли Івано-Франківське Прикарпаття 5-1 та зіграли вничю зі Львівським Рухом 1-1. Одеський Чорноморець після перерви переміг Луцьку Волинь 5-2 та на виїзді здобув 3 очки у Прикарпаття 0-1. Після 21-го зіграного матчу МФК Миколаїв знаходиться на 11-й позиції та мають у своєму активі 22 очки. Одеський Чорноморець посідає 10-ту позицію та мають у своєму активі 28 очок. Напередодні гравці, тренери та клубний персонал мають обстежитися на COVID-19 методом ПЛР. Гра відбудеться на одеському стадіоні «Чорноморець» без глядачів і представників засобів масової інформації. Початок гри о 19:00. На цьому я завершую наш випуск. Зустрінемось у наступному ефірі о 19:00.